Сьогодні у світі відзначають День шопінгу. Свято започаткували у 2009 році, коли один з інтернет-майданчиків здійснив маркетинговий хід під назвою «День шопінгу», влаштувавши грандіозний розпродаж. Тож, як сумчани ставляться до шопінгу та в яку копієчку влетить одягнутися на зиму – дивіться далі. Ковтинки, брюки, взуття і блиск вітрин. Аналітики кажуть, люди люблять активно витрачати час та гроші на нові покупки. А ось самі сумчани додають, ходять до магазину, коли в гаманці є з чим ходити. Як тільки появиться денежка, так одразу можна. Ось зараз ми сравнюємо ціни до Чорної п'ятниці і во время. Посмотрим. Ну, а так, в принципі, покупки – це добре, але треба мати фінансові якісь вложення в це все. Більшість українців змушені економити на одязі. Люди, зізнаються, оновлюють гардероб нечасто. Вибір одягу для них – справа клопітка. Я можу купити, а потім посмотрю, а мені нічого не обути, не одягти під це. Тому я не можу так взяти і все, я хочу це і купити. Тому мені потрібно обдумати це все. Проте багато хто відмовити собі у шопінгу просто не в змозі. Знайомтесь, це Альона. Вона справжній шопоголік. У магазинах дівчина готова придбати все і відразу. Я дуже обожнюю ходити до ТРЦ магазину, адже тут є одяг, без якого я не можу, витрачаю час на це все. Тут неймовірні знижки, адже я шопоголік, і для мене брати одяг, розглядати, купувати його – це просто релакс. Альона зізнається, шопінг для неї – звична справа. Традиційно кожного дня вона близько години свого часу проводить в магазинах одягу. Ось і сьогодні дівчина вирішила обрати зимовий одяг. Ми ж приєднались до її шопінгу. Я пропоную вам разом зі мною піти подивитися мені зимовий одяг. Так, звичайно. У магазині Альона обирала собі пуховик та взуття. Ціни на верхній одяг починаються від 900 гривень і вище. Взуття можна придбати і дешевше. Загалом від вибору речей просто розбігаються очі. Сучасні маркетингові тенденції роблять все для того, аби покупці обрали одяг їхнього бренду. Якщо мені подобається якась річ, я її обов'язково придбаю. І незважаючи на її ціну, я її куплю. Для себе Альона обрала пуховик зеленого кольору за 1000 гривень та тепле взуття на повсякдень за 500 гривень. От тепер я готова до зими, адже я придбала собі гарний одяг. Тож, якщо покупки – ваша стихія, приєднуйтесь до цього свята і ви. Вдалого вам шопінгу! Аліна Матяш, Олександр Писарєв. Новини СТС.